Куріння та зловживання алкоголем вагітними становлять серйозну загрозу здоров'ю плоду. Ці фактори можуть призвести до патологій. І, на жаль, такі випадки у нас не рідкість, констатують медики. У 2014 році померло у віці до одного року життя 138 дітей, народжених живими. Із цих 138 дітей 35 дітей померли з причини вроджених вад розвитку. Але ліквідувати або хоча б мінімізувати ризик дуже легко. Майбутні мами, які до головної події у їх житті готуються відповідально, знають, як це зробити. Не курити, не пити, вести здоровий спосіб життя, уникати стресів. А про фолієву кислоту ви коли-небудь чули? Чули. Потрібно вживати вітаміни. Наскільки це я знаю, тому що ми вже маємо алевіт пронаталь. Це, напевно, найголовніший вітамін, фолієва кислота, яка сприяє тому, що нервова трубка плода, тобто знаходилася, ну, як то кажуть, в здоровому вигляді. У разі відхилень медики можуть на ранніх етапах діагностувати проблеми і призначити лікування. Можна визначити каріотип людини і визначити ті хромосомні аномалії, які можуть зустрічатися. Це дозволяє лікарям-генетикам, наприклад, підтвердити чи попередити якісь вади розвитку. У черзі на обстеження кілька десятків жінок. В діагностичному центрі, кажуть, пацієнтів так багато, що відділення перевантажене. І все ж медики закликають рівнянок при найменших підозрах на ускладнення звертатись до фахівців. Ультразвукова діагностика – один із самих популярних, один із самих таких на сьогоднішньому етапі найпотужніших, найбільш передових і прогресивних методів діагностики. З допомогою нього проводиться скринінг вагітних жінок. Попередити вроджені вади дитини просто і недорого. Головне, аби жінки знали, як це зробити. Відсутність шкідливих звичок і прийом фолієвої кислоти до зачаття дитини збільшить шанси на здорове покоління. Щоб привернути увагу громадськості до цієї проблеми, міжнародна медична спільнота вирішила щороку, 3 березня, відзначати День запобігання вродженим вадам розвитку. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».